Нове обладнання отримали наприкінці минулого року, а зараз за допомогою стаціонарного радіолокаційного комплексу прикордонники почали відстежувати надводну обстановку. Дане обладнання набагато полегшило нам роботу з висвітлення надводної обстановки. Воно більш точніше, більш надійніше і дає нам змогу більш надійно охороняти державний кордон та спостерігати за лінією розмежування з тимчасово окупованою Республікою Крим та відстежувати обстановку, яка відбувається біля неї. І зараз з новим обладнанням ми маємо змогу навіть спостерігати за тим, що відбувається в частині тимчасово окупованого півострову, яка найближче розташована до нас. За словами Олександра Домирта, вони можуть бачити мис Піщаницю і Ягорлицьку затоку, що на території окупованого півострова. На цьому обладнанні мають право працювати весь особовий склад відділення технічних засобів охорони державного кордону. Тобто перед введенням в експлуатацію цього обладнання з ними були проведені відповідні заняття, які проводилися компанією, яка встановлювала це обладнання. І всі ці люди, які пройшли заняття, вони мають відповідні сертифікати та допуски до роботи з цим новим обладнанням. За час роботи на новому обладнанні провокацій з боку Російської Федерації помічено не було, говорить прикордонник. Але дало нам змогу виявити кількох порушників прикордонного режиму і відпрацьовувати інформацію за наданням, наприклад, літака «Даймонд» нашої державної прикордонної служби. Стаціонарний радіолокаційний комплекс висвітлення надводної обстановки показує великі, середні та малі цілі у зоні відповідальності поста технічного спостереження, говорить Олександр Домирт. Та додає, що раніше працювали на радіолокаційній станції «Наяда-5». Ріка Авдєєва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.